И там же на саммите Порошенко подчеркнул, что от Евросоюза на счета Украины поступят уже на следующей неделе финансовая помощь. Киев получит 600 миллионов евро, и это уже второй транш макрофинансовой помощи, который одобрила Европейская комиссия. Решение это было принято ранее, но конкретные сроки предоставления средств были неизвестны. С 3 по 7 квітня на рахунки України має надійти нарешті 600 мільйонів євро макрофінансової допомоги. Крім того, на понеділок призначене засідання правління Міжнародного валютного фонду, де також буде прийнято рішення про надання нам траншу в 1 мільярд доларів. Це значно посилить золотовалютні резерви країни і бюджетну стабільність держави.